Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи, звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12 і деякі жінки, що були оздоровлені, ними злих недух і духів. Марія звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Івана, жінка Хузі, Ірода, урядовця, Сусана та багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава. Ісус проходив через міста і села, проповідуючи, звіщаючи добру новину. З ним були 12 і деякі жінок. Якось ми звиклися з тим, що є церква, є богослуження, наша участь в церкві. Але бачимо, як був самий початок. Бог воплочується, народжується, приймає людське тіло, росте, як дитина, юнак, підліток, дорослішає. Стає дорослим, 30 років виходить на проповідь. І тоді за Господом слідують люди. І церква є тому, що ми слідуємо за Господом. Так як люди слідували тоді в реальному житті Христа, так і ми. Ми слідуємо за Богом, ідемо за Богом. Чому ж люди йшли за Богом? Не просто про інерції. Може, деякі по інерції були захоплені знаменнями, чудами, які він робив. Це також потягає. Але глибинно ті, що реально пішли на ціле своє життя з Христом, як сьогодні оповідає Євангеліє, це були ті, які усвідомили, хто є Бог, хто є Христос, і як Він діє в житті їхньому. І це є важливо також для нас. Коли ми будемо слідувати за Господом? Коли ми усвідомимо, як Бог діє в житті кожного з нас? Чому у нас деколи бракує тої рішучості, відваги, напористості іти за Богом? Бо немає десь цієї свідомості. Немає цього розуміння, як Господь діяв і діє в нашому житті. Тому придивляємося до свого життя, як Бог діє. І коли ми глибоко усвідомимо, як Бог діє, тоді у нас почнеться відрухові рук, нам захочеться слідувати за Богом. Ми будемо розуміти, якщо Він діяв, то Він і далі хоче діяти. Тому наша відвага слідувати за Богом виходить з того, наскільки ми усвідомили цю присутність Бога в житті кожного з нас.